А, бачите, під ногами мокро. А уявіть собі, в Трускавці теж іноді йде дощ. Так буває, не часто, але буває. Влітку так буває частіше, ніж восени. А йдемо в напрямку до бювету. Я чую, там вже йде анонс концерту Ростислава Кошина. Головно, стає пора, коли можна побачити вільні лавочки. Ась, не зрачі то, що дощить, ми без парасольки. Ростислав Кошина та акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт можна придбати тут, у нас запрошує. Ну а завтра на свою концертну програму запрошує Наталя Фаліон та Ліса Петний, батальйон з концертною програмою «Ліса Петом на Четанком». 21 вересня у нас в гостях заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина». 22 у нас в гостях Євген Літвінкович, 23-го зірка української естради Ірина Федишин, 24-го дізель-шоу, 25-го у нас в гостях співак, композитор, автор-виконавець цих пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. Наш прилітає, дощу довго не буде. Навіть якщо не буде, то буде сьогодні, то завтра вже його не буде. Нагадую вам, що сьогодні Палаці Шевченка, заслужений артист України, Ростислав Кошина та віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. Голуби гарно зібрались, правда? Не знаю, чому в людей є звичка вдягатись тепло, коли йде дощ, незважаючи на те, що плюс 25, але чомусь така звичка є.
Бачите, можна і так, і так. Не знаю, чи то парк йти, чи то. Краще трошки назад пройдемось. А в парку людей не дуже густо. А, може кілька кроків сходимо, піднімось? Давайте сходимо, кілька кроків піднімось. Давно ми сходами не піднімались до гори. Це справді треба добре зробити. Не відкладай життя на завтра. Чекаємо вас у наших салонах у вулиці Героїв УПА 2 біля Приватбанку та торговий центр Пасаж. Всього 3 хвилин відділяють вас під вольний шахер та сутки за хвилин. А, і тут потік людей потрохи закінчується. Наліво Суховоля, направо Суховоля, прямо Героїв УПА. Тут світять, за ним Світязянка, праворуч Вілла Олімпія. А, і двійка, дивіться, завжди двійка, вона так рідко ходить, але ми завжди вміємо так прийти, щоб двійка нам потрапила в кадр. Це very, very good.